чому вас зупинили на даній ділянці місцевості? Я приїжджав забрати зарплату. Громче, пожалуйста. Я приїхав сюди забрати зарплату. Так. Що це? Що? Амфетамін. Будь ласка. Дану речовину ви взяли ось тут, да, де показували. Да. Зараз. Для чого ви її взяли? 30 трубочок різнокольорових з речовиною в порошковому вигляді. Это что, наверное, это место все?